Мене несправедливо рятували в тил. А чи доводилося вам надавати медичну допомогу росіянам, яких брали в полон? Тут, мабуть, не має бути рецептів. Медиків на кожну людину не вистачить. Будь-яка людина має вміти надати елементи допомоги. Коли ти все життя працював на те, щоб діти народжувались, так? Тепер цих дітей треба боронити. В цивільній медицині це колеги. А у військовій медицині це побратими. Оці всі люди, вони гідні того, щоб про них написали. Я обов'язково про них напишу, я саме на початку війни це задумала. Це таке диво, коли людина набуває сили велетня. Світлана Галич весь вік дарує людям життя. Раніше як акушер-гінеколог, нині як військовий хірург. Про вклад українських медиків у нашу перемогу дивіться у четвер о 18:30 у програмі «Перехрестя» з Христею Равлюк.